приветули, мои китюньки и китюны. Я иду в управление. Чтобы мне не было скучно, я решила поговорить с вами. Хочу таке рассказать вам. Это просто жесть. Я была в шоке, если честно. Хотя, конечно, я не ханжа в плане просмотров каких-либо фильмов для взрослых. Нет. Каждый из нас когда-нибудь этим баловался. Грешил, скажем так. В общем, рассказываю. Я же это хотела вам рассказать, да все никак руки не доходили. А это, думаю, расскажу, пока иду одна. Нема никого, бачите. Не там, не там. Тишина. И впереди собаки. Ну, я надеюсь, что они сейчас мене пропустят. Без пирожка. Вот. В общем, я собі на Фейсбуці создала сторінку «Циля із Чорнобиля». Ну, мені так удобніше було, мені треба було Людочки написати в Флориді Ялті в лічку і так далі. Ну, от. Там до мене, кстати, подобавлялись дівчатки, підписчиці мої. І Любочка, і Леночка з Ізраїля, і Люба Пєлів. Это, Дік, що таке? Скажи здрастя зрителям. Не хочеш? То тоді пішов вон. Я шучу, дікуля. Вот. Ну, не важно, в общем, я к чому веду. Я ж думаю, буду приймати, там же ж йдуть на добавлення в друзі, як би, запроси. І от посипалися запроси. Я всім подряд добавляю. І тут, короче, додобавлялася. Начала відкривати. А, і ну, подобавляла. А потім в мене почались відкриватися. Почали приходити сообщення, месенджери. Ой, щось я захекалась. Що це я? Біжу. Потихоньку треба. Вот. Значить, сообщення. Думаю, блін, не успіла подобавлять, що воно таке додається. І причому, дивлюсь, якась жінка така восточної наружності, внешності. Думаю, що вона хоче? Неужелі вона мене теж дивиться? Я, коротше, відкриваю це сообщення. А там, ви представляєте, я офігела. Мало того, так іще й зама зайшов, подивився. Ну, як, побачив. Короче, в наш шкандаль чуть ли не случився. Чуть ли розвод не случився. А там відкрилося, ну, как би, сторінка женщини. А відкрилося, блін, мені даже стидно сказати, бо я знаю, що мене діти дивляться. Короче, діти, не слухайте, позатикайте уши. Потому що там відкрилося, що тільки взрослим таке можна дивитися. Ну, ви догадалися, що, да? Короче, там тихо сам собою, правою чи лівою рукою, вже не помню. Я просто офігела. Думаю, мама мія, я давай його закривати. Давай. Короче, я, виходить, хочу його удалити, а з цієї сторінки мені йдуть дзвінки. Ну, прям як от, типа, дзвони мені, відповідь, відео. Відеодзвонок. Я відключаю, він опять дзвонить. Я відключаю. З цієї сторінки опять дзвонять. А так, як воно постійно, він дзвонив, я не можу ж розібратися, куди його заблокірувати, де. Я ж ніколи з цим не сталкувалась. Поки розібралася, як це його заблокірувати, мені прийшлось просто вирубити комп'ютер нафіг, з телефона зайти, почитати, як блокируються такі рода сообщення. В общем, я це все діло зробила. Удалила, заблокувала, всі діла. Ну просто... Ви представляєте, я відкриваю, ой, кажу, говорю, зямка, представляєш, ось цього, говорю, мені даже, говорю, такої восточної внешності, і вона то ли в хіж, як от це хіж, ну, їхнє називається, їхнє національне. Ой, блін, будильник дзвонить, таблетку випить. Та чого ж ти дзвониш? Відключайся. Щас. Та йо-моё. Сейчас, мои хорошие, подождите.
Вот, отключила. Ну і, коротше говоря, вона в цьому хіжабаб, чи як він називається, ти глянь, з голови вискочило. Ну ви поняли, національною цей восточний, те, що от жінки у них носять, платки такі на голові. Так, по-восточному замотана же, всі діла. От, я кажу, представляєш, кажу, мол, добавилась мені в друзя. І я ж при ньому відкриваю це відео, а тут наче вам. Даже не знаю, як це назвати. Не знаю. Ну ви поняли, про що я говорю? Ви ж поняли, да? Тихо сам собою правою рукою ділає. І причому на весь екран. Ні лиця, нічого не видно. Тільки хазяйство. Він каже, я не понял. Циля, що це таке? Ти що, взагалі вже ріханулась? Удаляй нафиг все свои эти ютюбы-шмутюбы. Это что такое? Мне еще этого не хватало. В общем, привет. В общем, короче говоря, я ему объясняю, что я тут ни при чем. И подивись, говорю, нарисована, говорю, женщина на сторінці. Фотографія женщины стоит, а без задней мысли. Потому что я мужиков, как бы, ну, таких неизвестных, уже тепер все не добавляю. А то всіх подряд. Пишу, добавить. Йо-моє. В общем, я говорю, ми так розругалися з ним. Я поки йому об'яснила, що це, ну, как бы, я тут ні при чем. Как это? А чого вони тебе присилають? Значить, ти согласилась, типа, що воно к тебе прийшло? Я і давай йому об'яснять, що воно автоматично, как бы, уже там так система так заложена, що відкриваєш, і воно відкривається, оця херня. Фух, в общем, єлі-єлі відстрілялася. А то прям все, ніяких каналів, закривай канал, всі діла. Я чуть вас не потеряла, представляєте? Потеря із потерь би була. Але ж, слава Богу, отошов. От. Так що такі в мене були приключення на мою голову з цим Фейсбуком. Не дай Бог. Я говорю, ну теж мама позвонила мені, а ми ж якраз з ним в ругні. І вона ж чує, що я така, как би, не така, як надо. Вона, що случилося? Ви що там, поцапались чи що? Я ж їй так вкратце розказала всю ситуацію. Ну, вона в цьому не розбирається взагалі, ні в фейсбуках, ні в шмейбуках. Вона далека від цього. Фух, я так з емоціями розказую, що аж захекалась. Вот. Ну, вона його, звісно, трошки успокоїла і каже, ну, Вова, ну що ж ти, дійсно, вона ж, ти ж розумієш, якщо б вона знала, що там може таке появитися, вона б тобі б не розрішила і при тобі б не відкривала, і не, как би, не допустила б, щоб при тобі відкриватися, дивитися. Ну, трошки, в общем, його так усмирила, і, слава Богу. Це капець. Все, а тепер я тільки виборочно, це так, дивлюся, женщина, провіряю, ага, славянська наружність, якщо женщина уже, допустим, там, я дивлюся, що якщо, допустим, женщина восточної внешності, то спочатку захожу, дивлюся і на її сторінку, хто в неї в друзях, всі діла, тільки тоді додаю. Так уже все, ні, блокирую всіх спам, сразу, мужиков. Особливо восточних оцих, що «Кандемельгельгель» написано отак, не по-нашому. Мама мія! І головне, ще ж наярює відеодзвонок, представляєте? Це ж, видать, відео включає дзвонок, це щоб вже ж по відео, щоб теж, видать, показати щось. Я так поняла. Це капець, ужас. Блін, хоч ніхто мене там ззаді не чує. Дайте анекдот. Такий анекдот є. Ну, я свої імена поставлю, себе і Зями. Ну, от жінка питає у чоловіка. Зямочка, що ти мені посоветуєш сьогодні почитати на ніч? А Зяма відповідає. Цілічка, почитай молитву, поки я читаю твою переписку в Фейсбуці. Це так, кстати.
Ой, короче, хороша. Я уже пошла до управления. Сейчас зайду, буду назад идти. Если еще не стемнеет, то включусь. Но я так предполагаю, что, наверное, стемнеет. В общем, так, мои китюньки. В случае чего, я на всякий случай вам говорю до свидульки. Вот. На всякий случай. Вдруг не получится мені доснять сьогодні. Всіх цілую, люблю, ваша Цилька. Давайте пока. І не робіть так, як я. Всіх подряд не додавайте собі в друзі. Пока. На манеже все те же. Сказала вам до свідулі і опять включилася, якраз іду ще не темно. Думаю, поговорю ще з вами. Встретила одну мою підписчицю, Танюшку. Вона в нас в бухгалтерії працює. Ну і так же ж розговорилися з нею туди-сюди. А вона каже, ой, у тебе скоро уже 1000 підписчиків, дай Боже, уже ж набереться. А ти ж обіцяла там розіграти кое-що. От, каже, утку. Я кажу, ні, так утку. Говорю, курочку обіцяла з печі. От. Обов'язково розіграю. Тільки єдине, мені треба почитати, пошариться в інтернеті, як ці всі розіграші роблять. Я ж ні разу ніколи не робила, не знаю як. Може, ну, во-первых, розіграти я можу тільки між тими людьми, які зможуть забрати її, цю курочку, да, і, ну, близлежащі території. Там з Іванкова, із, ну, Київ максимум. Хто там іще? В общем, отак от десь приблизно, тому що, щоб договоритися, допустимо, якась відправна точка буде в нас там встреча в Києві, наприклад, да? Щоб передати вам курочку. Звісно, може вона гаряча, не вийде довести її гарячою до точки назначення. Ну, вдома розігріти можна, мікроволновочки. Я не представляю взагалі. Ой, тільки я ж кажу, треба алгоритм дій виробити. Як вибирати побідителя. Якось тут так вибирають, що... Зараз я руку поміняю, бо втомилась рука. Вибирають, що так от... Подписчики так, хіть, так проводять пальцями, так, так тикають отак на попад. На якому становилося, тот типа й виграв. Ілі може якийсь другий є спосіб. Підскажіть мені, не знаю, взагалі не знаю. От. Я дуже сподіваюся на те, що все-таки, що ще буде топитися піч, поки я наберу ці тисячі підписчиків, щоб в печі вам зробити. От. Ну... Судя по вашому количеству сейчас, ну то вроде бы, как бы, я надеюсь, что до конца месяца наберется. Может, как раз к 8 марта комусь курочка достанется. Сейчас прийду додому вечером, после работы, пошарюсь в интернете, як от правильно розігрувати призи. Потому что я ж очень часто чую и в этом... В інстаграмі блогери розігрують. Ну, там у них просто своя тактика. Вони на цьому теж гроші заробляють. Не тільки ті, які підписуються, отримують призи. Ну, і блогери на цьому теж, мабуть, щось мають. Я ж, як би, в цьому ділі взагалі профан. Блін, виключається телефон, зараза. Прервалося. Так от... що я в цьому ділі профан і ще не знаю, як, що, по чому, але я розберусь все одно. Я люблю рішати складні задачки. Та не складна, звісно, задачка. Ну. І взагалі, знаєте, ще що хотіла спросити? У мене телефон, от, допустим, я от знімаю, да? Зараз я вам, кстати, щоб вам не скучно було, я поверну на дорогу, поміняємо картинку. От для того, щоб мені поміняти картинку, мені треба було встановити відео, включити його і опять знімати. От я не розумію, чи це тільки у мене в телефоні так, що, ну, нема такої функції, що во время зйомки прям можна поворачувати туди-сюди екран. Наверно, це такий у мене телефон.
странно это все, конечно. А цей лежит, днями вилежує. Привет. Что ты лежишь? А? Ще отвернулся? Ах ты ж. Пісюн ти газірований. Ну, хорошо, не надо. Не хочеш говорити з нами. Досвідос. От. Так от я хочу... Ну, я ж кажу, опять же, надо в інтернеті, може, подивитися. Це ж довго шукати. Може, хтось із вас це знає. Яка марка телефона. Єсть, щоб от ця функція була, коли знімаєш відео, не в прямому ефірі переворачувати екран, а іменно от коли... Записуєш відео, щоб переворачувався туди-сюди екран. Щоб я не шукала сама. Напишіть. Із мужчин, може, хтось знає. Вот. Ну що, мої кіцюньки, я вже практично підходжу. Вон, якщо я успію дойти туди, от дивіться, там вдалеке, група туристів стоїть. Вон, бачите, от групка людей. Це вони підійшли до пам'ятника. У нас такий, як би, невеличкий пам'ятник зроблен в виді двох птиць. Символ дружби між Японією і Україною. Ну так, як в Японії случилась така аварія з радіаційною утечкою в Чорнобилі в Україні. Як символ того, що такі дві країни пострадали і між собою дружать, от поставили цей такий пам'ятничок невеличкий. Вони там стоять. Зараз, якщо я успію, я навіть до них підійду. Просто по-наглому підійду і все. А що? Нічого страшного. Може, я теж туристка. Откуда вони знають? Я ж буду мовчати, не буду говорити. Стоять. Зараз ускоримося. З мене ж такий спортсмен, ще ж бляха-муха. Ну, нічого, я усю за себе візьмуся. По-любому. Вони відходять уже оттуда, відходять. Я туди перейду, на ту сторону. Типа, що мені туди треба пройти? Машина їде. Ну, бачите, стоять ще всі. Зараз. Заодно пам'ятник побачите, про який я вам тільки що розказував. Чисто по внешньому, я думала, японці, бо маленькі такі, якісь росточком люди. Ні, не японці, є різні. Зараз підійду. Я так телефон ще поставлю, щоб сильно внимання не привлекати. Тоже подъеду до них. На морозе главное быть. На итальянский язык похоже. Ну, в общем, вы поняли, да, что Сим тут рассказывает, что он рассказывает. Кто по-итальянски разбирается, то и пойме. А ну ж, из Италии, напишите мне, что он говорил по-итальянски. У нас же есть там, в нашем дружном коллективе из Италии, подписчица. По-моему, Лилечка звать ее.
Напиши, ти розібрала, що він розказував, чи ні? Все, в общем, короче, я зараз на себе поверну. Слухайте, на мене всі подивилися, наче на якусь притирошну. Думаю, що вона підійшла, ця тітка? Ой, не можу. Ну, нічого. Я теж, може, туристка, прийшла подивитися на пам'ятник. Ладно, мої кіцюньки, оце вже точно пока-пока. До следующих наших відеостріч. Стараться буду вам кожен день. Ну, к сожалению, не виходить у мене кожен день викладувати відео. Не вистачає, якщо чесно, времени. Ну, я дуже стараюсь, повірте. Все, мої кіцюньки, кіцюни. Оце точно вже Цілька з вами прощається. В нас сніг пішов, дивіться. Ой. Ні, не хочу казати слово «прощається». Неправильно сказала. До свідулькається з вами. Все, до свідулі, мої кіцюлі і кіцюни.